На каналі UA Волинь новини у студії Павло Мельничук. Доброго ранку. Першу в Україні трансплантацію нирки у лікарні районного рівня провели у Ковалі. Донорський орган отримала 34-річна пацієнтка з хронічною хворобою нирок, яка 6 років проходила сеанси гемодіалізу та 3 роки перебувала на черзі на трансплантацію нирки у Запоріжжі. Донором став її чоловік, який віддав свою нирку задля порятунку дружини. Більше про це ми розповімо у вечірніх випусках новин. У Рожищенському римсько-католицькому костелі Преображення Господнього завершили реставрацію і встановлення проспекту органу. Настоятель храму отець Роман Бурник розповів Суспільному, робота тривала 2 місяці, нині працюють над рештою. З якими труднощами зіштовхнулися майстри і коли в Рожищі зазвучить старовинний інструмент, дізнавалася Ірина Сватула. Бах, хоральна прелюдія, з глибини взивають до тебе Господи. Петро Сохоцький грає у кафедральному соборі святих Петра і Павла в Луцьку. Розповідає, більше 10 років тому познайомився з настоятелем костелу в Гданську, Республіки Польща. Згодом він подарував Рожищенському храму орган. Розбираємо костел, розбираємо інструмент. Якщо хочете, приїжджайте, забирайте. Настоятель з Рожищ, отець Роман Бурник, зголосився, він захотів мати в себе інструмент. Ми приїхали, вже орган був розібраний, лежав повністю на підлозі костелу. І все, що було, ми просто загрузили його і привезли сюди. 10 років інструмент розібраним лежав у костелі, розповідає отець Роман Бурник. Були майстри, дивились один раз, другий раз, обіцяли, перекладали з весни на літо, з літа на весну, і так властиво пройшло 10 років. І вдалося знайти майстра в нас на Україні, в Закарпаття. В Польщі воно стояло чуть в іншому розкладі. Ми самі не знаємо як, це дуже велике лего, тому що, на жаль, труби не підписані. Нічого не підписано, нічого не знаємо, де воно стояло. Металеві труби, вони пом'яті, дерев'яні поїдені частково шашелю. І це все ми все дуже повільно пробуємо уладнати і ставити на місце. Подарованому Гданською громадою органу близько 50 років, розповів отець Роман Бурник. Деякі його дерев'яні частини ще в Польщі пошкодив шашель. Багато деталей викинули. Нині їх заново необхідно виготовляти. Пролежавши в Україні 10 років, стан інструменту погіршився. Допомагали зберігати орган прихожани і небайдужі мешканці Рожищ. Металеві конструкції органу також реставрували. Встановлені на фасаді труби чистили наждачним папером і фарбували. Реставрація і встановлення органу дороговартісні. Економлять на дерев'яних деталях, які можуть виготовити самостійно. Натомість 1000 спеціальних мембран замовляли на угорській фабриці, розповів музикант Петро Сохоцький. Одна мембрана найдешевша, 2 євро найдешевше. А найдорожче там від 2 до 4 до 6 євро. Тобто від розміру залежить. Чим більше, тим дорожче. Орган у Рожищенському костелі пневматичний, має 14 регістрів і можливість доставити стільки ж. Встановлений фасад органу – перший видимий результат 2-місячної роботи, каже отець Роман Бурник. І додає, сподівається, що зазвучить старовинний інструмент у храмі на найближчі свята. Ірина Сватула, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь. Сьогодні у Луцьку відбудеться другий осінній бал 2019 для дітей та молоді з інвалідністю. Торік його організовувала обласна влада, нині його проведення ініціювали громадські організації Луцька, «Сильні діти», «Повіру себе», «Янголята», «Батьків дітей із синдромом Дауна», «Кольорова капустинка», «Інклюзивні студії» та «Джерело життя». Більше 200 учасників вийдуть на паркет. 137 танцівників, дорослі та діти, які мають інвалідність. За партнерів їм – журналісти, нацгвардійці, депутати й відомі на Волині люди. Це був останній інформаційний випуск ранкового ефіру. Наступний дивіться о 13:30. До зустрічі!